Архіпастирським богослужінням, різдвяними колядками, обітницею, вустами дитини ознаменувалося 8 січня в Центральному соборі Прилуг. В Спасо-Преображенському храмі церковна відправа на честь Святої Богородиці та різдвяних свят особлива. Церковний хор піснеспівами возвеличував Господа нашого Ісуса Христа. Віряни молилися за рідних і близьких. У кожного своя потаємна розмова з Господом. Єдині були в одному – спільною молитвою, просячи у Всевишнього миру, любові і розуміння. Просвященніший владика Климент, архієпископ Ніжинський і Прилуцький, благословив всіх прихожан. Мудрою проповіддю ще раз нагадав про велику самопожертву Спасителя. Господь став людиною, аби врятувати світ і саме людство. Він вічно живий. Завжди, коли є хтось із поряд із нами, той, хто нам дуже важливий, кого ми любимо, хто нам допомагає, хто є щирим другом нашим, то ми радіємо. Бог є наш найбільший друг. І Він сходить з небес, щоб бути разом із нами. І ніколи, щоб ми не полишалися самотніми. Я щиро бажаю всім прилучанам, всім нашим землякам, щоб завжди в них в житті було відчуття того, що вони поряд із Господом. Щоб вони ніколи про це не забували. Щоб вони завжди знали, що Господь із ними і в радостях, і в якихось складних життєвих обставинах. І тому милість Божа і Боже благословіння нехай перебуває на всіх ваших родинах, на всіх тих місцях, де ви працюєте, де ви проводите свій час у трудах. Хай Господь благословляє вас і миром, і здоров'ям, і дає саме все найкраще на весь наступаючий рік і на все ваше життя. Причастя світлих христових тайн, день вшанування Пресвятої Богородиці також особливе. Причащалися і дорослі, і діти. Різдвяним подарунком всім вірянам, владиці, духовенству стали виступи вихованців недільної школи та церковного хору Спасо-Преображенського собору. Тепер пройшло немало вже сторіч, та все одно, попри закони часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч. Усім нагадують про Спаса. Різдвяні свята оповиті світлим сяйвом, святістю, приємними сюрпризами. Чи не найбільше на них чекають діти. Владика Климент для маленьких вірян знайшов час для спілкування та вручив солодкі подарунки. Маленький Ілля, прихожанин Спасо-Преображенського собору, довірив архіпастирю найпотаємніше. Виросте і обов'язково стане священником. Народження Ісуса Христа для хлопчика – найулюбленіше свято. Я жду. Віфлеємська зірка, яка засяяла над вертепом, відлунює нерукотворним світом в душах вірян. Вона вказує нашим серцям шлях до істини.